Вірші здатні лікувати травмовані душі. Сьогодні у нашій студії дуже відома декламаторка. Вона збирає своїми віршами, своїм читанням людей з усього світу. І люди прикуті до екранів, тому що зачаровується голосом Марія Гончар, декламаторка і філологиня сьогодні у нашій студії. Дякуємо, що приїхали до нас. І так не близький світ, як то кажуть, але ви його подолали відстань. І тепер можете і порадувати нас також своїм читанням. Мабуть, з того і почнемо. Так, я, по-перше, звісно, дякую за зустріч, за запрошення, вітаю всіх. Сьогодні хочеться почати, насправді відбувається дуже багато подій, і мене це тішить, тому що, знаєте, Юлія, здається іноді, що нічого, крім війни, не є реальним, насправді, тобто тільки війна є реальною, тому що все, що відбувається, от здається, займаєшся поетичним словом, займаєшся читаннями, і потім сам себе зупиняєш на думці, а наскільки це дійсно важить в час такої страшної і великої війни. І потім, коли, на щастя, я з вдячністю завжди приймаю слова теплі, як і від військових, так і від тих, хто тут поруч в тилу, і тоді ти розумієш, що, напевно, так. Напевно, все-таки культура все це тримає, слово. Зокрема, один із нещодавніх заходів відбувся у нас в нашій бібліотеці в Кам'янському, і ми обговорювали зі студентами лауреатів сьогоднішньої, цьогорічної Шевченківської премії. Це Дмитро Лазуткін і Ярина Чорногуз. Я взяла їхні книжки, так. Насправді, дуже такі гідні лауреати були цьогоріч, номінанти, і лауреатами стали теж не менш гідні, на мою думку, люди. Обидва зараз, Дмитро Лазуткін у війську, він поет, журналіст, зараз у війську, і Ярина Чорногуз, теж чинна військовослужбовиця. Здається, в 20-му році вона пішла парамедиком і вже досі у війську і досі нас боронить. У Ярини Чорногуз це більш такі, знаєте, лірика верлібри, тобто білі вірші, так, скажімо так, і це така поезія дуже філософська. Її треба читати дуже так усамітнено і заглиблюючись в кожне слово. 2023 рік, тобто це якраз нові... Так, але там є у неї, до цього була ще збірочка, із неї увійшли і ті, що були написані раніше, але так воно так чи так перегукується з сьогоденням. І сьогодні зачитаю так. Завжди обираєш, яку ж поезію продекламувати саме сьогодні. Сьогодні озвалася до мене поезія Дмитра Лазуткіна, читала її і перед студентами, і зачитаю її для вас. Ця поезія відкриває цю збірку. У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов, рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. Нехай вони гарчать, як дикі звірі, нехай розкажуть, як насправді є. Господь рятує кожного по вірі і кожному по справах роздає. І небо розкривається навесно, і летять над супермаркетом дими, і раптом я ніколи не воскресну, можливо, не побачимося ми. Але блищить важка роса на вітах, так сонячно і вранішньо блищить. У цьому світі важко не любити, практично неможливо не любить. Лови сніжинки теплими губами, коли епоха, мов німе кіно, і в шибку б'ються ангели лобами, а демони всередині давно. Марія, браво просто. Дякую. Браво. І, ну, це, дякуємо Дмитрові в першу чергу. Ми якраз хотіли сказати, що то 2023, а це взагалі 2024. Тобто це взагалі така вона, тільки вийшла. Я тільки нещодавно дивилася його інтерв'ю, і він розповідав про те, що взагалі збірка планувалася на 22-й рік. Він в інтерв'ю, я майже цитуючи його, як він каже, я уявляв, що це буде квітень, травень, жінки в легких прекрасних сукнях під саксофон або фортепіано, ми будемо слухати поезію.
Але сталося так, як сталося, і він вирішив не переривати тільки про війну вірші або тільки про кохання, бо війна, ми всі вже впевнилися в цьому, все проростає, хоч простір дуже стиснутий, але якось в ньому вміщається абсолютно все. І війна, і кохання, і мистецтво, тому і збірка так, така наповнена. Наповнена. Так. Ми бачимо, що тут, ну, тут справді цікаво дуже оформлена, так. І ілюстрації тут є, ось подивіться, такі незвичні, дуже символічні. Так. Ось. Рекомендую звернути увагу видавництво «Старого Лева». Є вона ще, її можна ще дістати, можна ще прочитати. Дмитро і публікує періодично на своїй сторінці поезії. Ну, але зараз війна, так як він військовослужбовець, відповідно, часу на це менше. Марія, ну ми тоді не будемо перериватися, так? Наступний? Рухаємося далі. Сьогодні я ще не могла не привести збірочка Світлани Сащук. Чим вона для мене знакова? По-перше, відгукується мені поезія пані Світлани, поезія щира. І пані Світлана, вона сама з Волинської області. І ви, направду, сказали, що якось так мені пощастило, що слово, ці ниточки, вони об'єднують з різних куточків. І не тільки України, хто виїхав за кордон. Чим ще знакова ця книжка? Над ілюстрацією працював наш художник Олександр Чигорка. Прекрасний художник. Одразу я тільки вхопила цю книжечку, дивлюся такий знайомий погляд на обличчя. І почерк. І так, одразу і видно. Думаю, так, де його. Щось, воно ж. Точно, дивлюся, розгортаю книжку, воно. Нещодавно, до речі, у вас був пан Сергій Злючий над збіркою. Вони теж разом працювали з Олександром Чигоркою. І теж така у них вийшла комбінація розкішна. І от ця збірочка теж гріє серце, бо доклався туди і відомий наш в нашому місті, і не тільки в нашому місті, Олександр Чигорко. Взагалі, знаєте, так видно, що ми живемо в такий час, коли все так об'єднується, і поруч видатні люди. Так, воно так і є. Так... От я ж кажу, насправді, коли себе хапаєш, думаєш, куди ти зі своїми віршами взагалі зараз? Ну, я кажу щиро, як є, але потім зупиняєшся і оці збираєш по крихті ці слова підтримки, дивишся, що от великий час війни, воно проростає. От я тримаю його в руках, воно важить, воно підтримує. І хочу зачитати вірш, який дав назву, можна сказати, цій збірці, «Інша». Усе мене, і знову перша ніч, припне коня на мій прадавній комин. Вітри в колосі журавлиний гомін, віконних рам і білостінних пліч. Я буду зерням, а чи камінцем, посеред неба зойком чи сльозою, а мо дощем, оголеним грозою, початком тиші чи її вінцем. Живильним розсям уростати в лист, в старечій груші, гратися словами десь там, десь тут і завше поміж вами, як пуповина, як незримий міст. Дякую. Марі, дякуємо. Знаєте? Я завжди дякую авторці. Ну, так змогла. Так змогла. Але ви ж відчуваєте. І знаєте, тут дуже важливо не просто їх читати, а вміти ще так передати, щоб вони не просто зігріли душу, а щоб вони якраз в найпотаємніші куточки дійшли, дісталися, і щоб ми це відчули, щоб кожен так відчув. Для мене завжди тішить, знаєте, завжди дуже важко, як уже є така межа, коли слово, коли воно виходить у світ, воно перестає бути лише авторовим. Тобто кожен з нас, читаючи слово, воно вже даємо частинку себе. І коли читаю, кожного разу переживаю, думаю, Боже, можливо, взагалі автор інші акценти хоче туди акцентувати, але якось вдається. А ви спілкуєтеся потім з авторами? Так, на щастя, підтримую завжди зв'язок і, ну, рефлексії завжди позитивні. Можливо, просто не ображають, але, ну, дійсно задоволені. Задоволені читанням. І це теж підживлює і дає завжди натхнення. Також не могла не згадати, якщо можна, «Ваніль чи сталь». 1 квітня, на жаль, автора цієї книги вже немає. 1 квітня 2022 року він загинув, захищаючи нас. Юрій Руф.
Насправді можна окремий етер присвятити нашому спілкуванню. Ми не знайомі особисто були. Але цю збірку я отримала ще в далекому 20-му році в електронному чернетковому варіанті. Ми не спілкувалися близько ніколи. Я зачитала його поезію. І потім Юрій, коли почалася повномасштабна війна, він, звісно, пішов захищати нашу країну одразу. І він виклав вірш у себе на сторінці. Я його зачитала, і ви якраз питали минуле питання було, яка реакція так авторів на зачитання. От я чекала реакції, я зачитала вірш 20 березня, і вже чекаю, коли Юрій зв'яжеться, коли з'явиться на зв'язку. І, на жаль, 1 квітня приходить звістка про те, що він загинув. Хочеться віддати честь, пам'ять, і його слово живе. Він успішний підприємець, поетом себе ніколи не вважав. Ідеолог говорив, мої вірші – це пропаганда. Ми зараз впевнимося, це корисна пропаганда. Світла пам'ять. Світла пам'ять. Постійна боротьба. Стогнали, плакали, ридали, страждали, мучили, стягли, просили, скиглили, благали, плачем звитяг не здобували. Бо не плачі та не скигління, не сльози, просьби й каяття, а тільки гідність та сумління дають нам право на життя. Сміливість і віра в перемогу, блиск грізних громовиць в очах, криву стежину чи дорогу виводять на широкий шлях. Відкиньте стогони й зітхання, немає іншої мети, окрім залишивши вагання, без сумнівів вперед іти. Лише до слави й перемоги нас кличе видатна доба. Немає іншої дороги. Життя – постійна боротьба. Який чудовий вірш, наскільки влучно і дуже чітко. От знаєте, видно, що перегукується. Мені одразу Маланюк, Ольжич, все це покоління і навіть ілюстрації. Там є дійсно такі, от як закладочка, де стоїть якраз, це буде той вірш, де на закладочці, і там ви побачите, який войовничий образ він дібрав до ілюстрації цієї постійна поезії. Боротьба. Постійна боротьба. От у нього такі теми, голодомор. Теми дуже відкриваєш, знаєте, це та поезія, по слову, воно не завжди, воно іноді як холодна вода повинно нас трошки привести до тями. Тому так, Юрій Руф. Ну, ще покажемо ще ось таку ілюстрацію. Теж бачите, теж тут символізм. Такі дуже гострі лінії скрізь прослідковуються. І чорний, чіткі, і білий. І одразу воно, знаєте, як в уяві. У нього не було, ми не були, ще раз повторю, близько знайомі, але я розуміла, що це людина, в якої нема напівтонів. Є чорне і є біле. І от так він жив все своє життя. І писав так. І слова такі ж самі. Тож, так. Теж. Так. І наостанок, як без кохання, розкішна книжка «Баба Галамага. Так ніхто не кохав». Ця книжка була просто в перші за 4 чи за 3 дні її розкупили. Це вже другий тираж. Розкішна, красива. І поезію, яку я обрала, Ліна Костенко, яка відзначила нещодавно народини, 94 роки, це прекрасний вік. «Многа і блага літа». І завершимо коханням, бо все в цьому світі, напевно, кохання. І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяєва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це може навіть і не вірші, а квіти кинуть. Браво. Дякую вам. Знаєте, пані Марія, ось цю книгу мені вдалося подивитися, що вона з'явилася. Так. І коли я її зібралася, брати вже не було. Ну, я просто про те кажу, що розлетілася. І справді, як ви кажете, от вона вийшла до Дня закоханих, якось скрізь з'явилася. А потім ми побачили, що це справді. І тут збірочка, тут багато. Розкішне видання, тому що це най-най такі вірші. Це те, що необхідно було людям, так чи так. Кохання – це одна з рушійних сил, яка нас тримає, яка дає ґрунт під ногами. І
як ми вже говорили, в час великої війни повинно бути те, що дає тобі наснагу. Ти тримаєшся за це. І ця книжечка для багатьох, уже скільки з людьми балакала, теж у нас був захід, і щодо цієї книги читали любовну лірику, муз літер у нас організовував в Кам'янському. Читали, і люди так були спраглі такого слова, щоб трошки дати собі сил. І потім знову в бій, як говорив Юрій Руф, для того, щоб боротися і перемагати. Марія, і ще так останнє питання, просто все ж хотіла запитати вас, вас особисто, чи ви не хотіли би писати, тому що ось те слово живе у вас, ви постійно насолоджуєтесь тим, що ви робите. І мені здається, що є у вас таке натхнення і щось, можливо, ще сказати від себе. Ви знаєте, я можу сказати так, що десь я відчуваю в собі ту місію, в кожного вона, напевно, є. Можливо, це дуже таке пафосне слово, але я відчуваю, що пишеться багато, але не все почуто. Не все почути, і тому мені, от я відчуваю станом на зараз, я не знаю, як буде далі, але станом на зараз я відчуваю потребу доносити слово, популяризувати українське слово і ще більше відкривати для людей, що воно різне. Ми сьогодні з вами в цьому впевнилися. Це тільки я намагалася в свою сумку внести, щоб все так досить, бо хочу ще і ще, і ще, і дійсно багато, і дійсно є чим зачитуватися і захоплюватися. Тому поки слово лунає інших авторів, а далі подивимось. Ну що ж, а ви вже багато років присвятили читанню саме декламації, і якраз кожного разу ви відшуковуєте щось особливе. Ви знаєте, яких авторів потрібно читати, що зараз є, які вийшли збірки, що треба людям доносити. І от якраз це такий порятунок душі, який зараз потрібен нам, українцям, і та й взагалі людям в усьому світі, які дослухаються і знають, що не так все просто в тому світі. Так. По-різному буває. Я з вами повністю згодна. Слово «все непросто». І ви знаєте, якщо відверто казати, поезія – це не те, що було завжди цікаво всім. І це нормальне явище, абсолютно нормальне явище. Але зараз люди, в чому сила поезії, окрім всього того, що вона фіксує реальність, окрім того, що передає якісь почуття, емоції. Інколи людина, яка не може писати, вона не може виразити своєї емоції. Вона розгортає книжку автора і розуміє, що це те, що вона відчувала. Тут написано те, що вона думала. І вона відчуває полегшення. І вона розуміє, що вона не одна така. І що її думки, вони народжуються і в інших людях теж. І оця підтримка слова, ниточки ці світла, вони підтримують всіх нас. Я вам дуже дякую. Марія Гончар сьогодні була в нашій студії. Дякуємо за це виконання, за те, що ви зібрали сьогодні для нас. І дуже хочеться, щоб воно таки дійшло до кожної людини, яка сьогодні дивилася наш ефір. А дякую. Ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.